Ідея зібрати живописний хор березневих котів спала на думку Ірині Бесєдіній. Відомому в Дніпропетровську куратору виставок просто захотілося чогось весняного і радісного. Із дзюркотливими струмками цього року не склалося, тому красномовним символом весни Ірина обрала саме котів – графічних та живописних. Каже, що до виставкової зали прокралися й кошечки. Вони такі, може, більш м'які, може бути, більш такі ізящні, але є і достатньо очевидні коти. Даже без підписей. До котячої задумки Ірини дорослі художники поставилися неоднозначно. Ну, коти, ну ж все, що угодно, тільки не коти. А потім оказалося, що да, і коти – це не завжди пошло, це не завжди міщанство, а це може бути весело, ярко. Вже до відкриття виставки «Весенні напєви» вдалося назбирати 30 котів та кицьок руки відомих майстрів Дніпропетровщини та стільки ж дитячих. Їхні котики оселяться в окремій кімнаті. В'ячеслав Апет відгукнувся на березневий заклик Ірини одним з перших. В його доробку знайшлося аж два коти. Один з них – мандрівник у сумці, чимось схожий на метелика, інший – помаранчевий, але зовсім не політичний. Зрителі, знаючи, розказують, що це молодий, веселий, життєрадісний кот. Хтось говорить, що це просто мій автопортрет. Я з цим згоден. А от Олег Бесєдін трьох котів намалював спеціально для виставки. Для нього самого вони – загадка. Каже, що малював цифри, в яких хтось побачив іерогліфи. Цей стиль мені прийшов случайно, я перевів одну лінію, перевів другу лінію і в місті вийшов от кот. Розгадувати котячі ребуси та шукати у котах схожість з їхніми авторами – все-таки глядачам. Барвистий хор березневих котів зазвучить 14 березня о 17-й і співатиме в літературному музеї до початку квітня. Ольга Владимирова, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.